Я думаю, що з самого початку американська сторона використовує тему надання летальної, зокрема, техніки, виключно як метод шантажа на Росії, не більше. Я думаю, що американська сторона, за винятку окремих конгресменів і сенаторів, зокрема, пана Маккейна, який був не раз в Україні, хочеться вірити, що він вболіває за нашу державу. І, власне, от коли він виключили його пряме включення, у мене було навіть таке відчуття, що він говорить моїми словами. Я приблизно так би охарактеризував нинішню ситуацію. Я вважаю, що хочу погодитися зі своїм колегою паном Крулько про те, що надання нам зброї – це елемент мирного врегулювання, а не провокація Росії на введення дій. Я вважаю, що наявність такої зброї зменшить їхні апетити. Не в тій кількості будуть надходити сюди жива зброя, людські ресурси, війська, техніка. І це дасть нам можливість в той же мирний спосіб врегульовувати ці питання. Очевидно, що Путін не хоче виконувати мінські домовленості. Я вже не раз, в тому числі в цій студії, говорив, що я думаю з приводу реалістичності їх виконання. Але в даній ситуації, очевидно, що він хоче, як і раніше, підтягти ресурси. Ми це самі всі розуміємо. І з позиції сили, навіть якщо отримати чергове перемир'я, то отримати з перспективою просування на територію нашої держави не тільки на територію Донецького аеропорту, а набагато більше кілометрів.